Їх ділять по парах, кожному із них дістається гідний та сильний суперник. Адже на шашковому турнірі, який проводить громадська організація «Біла тростина. Рідне Тернопілля», зібрали вісімку найкращих шашкістів Тернополя. Це люди з інвалідністю різних нозологій. Для усіх їх шашки – хобі довжиною в роки. Вони представляли шашки на Україні, на чемпіонаті Європи. Наприклад, учасниця Хримко Мар'яна в 2017 році в Республіці Білорусь зайняла на чемпіонаті Європи друге місце, тобто виборола срібну медаль. Мар'яна пригадує, на змаганні було важко, супротивники серйозні. Але все ж таки я змогла знайти сили і вибороти це друге місце. Дівчина обожнює грати у шашки. Любов до цієї гри у неї з дитинства. Мене з самого дитинства навчив грати шашки мій батько. А потім вже до нас, до школи, приходив тренер і нас тренував. Ну і так я почала займатися і надалі займаюся шашками. Майже два десятки років грі у шашки присвятив ось цей чоловік. В 2005 році я як інвалід серед інвалідів на першій в Україні граю. Це в 2005 році я зайняв по Україні шосте місце. Ну, зараз шашки більше граю стокліткові. В стокліткові шашки я зайняв у 2014 році теж шосте місце по Україні. Ще граю шахмати. Я кандидат в майстра спорту по шахматах і першорозрядник по шашкам. Кожен із вправних шашкістів впевнений у своїй перемозі. Проте переможець буде лише один. Він отримує кубок організації «Біла тростина. Рідне Тернопілля». Після напруженої битви чемпіонство здобув Степан Кушнір. Організатор шашкового турніру запевняє, такі заходи – це не лише привід поуправлятися у шашках чи визначити кращих, а й зайва нагода поспілкуватися. Ми маємо багато планів на майбутнє і хочемо цей турнір традиційний проводити кожного року і в розширеному форматі.